Роботи з відновлення мосту в Станиці Луганській заблоковані. Українських фахівців не пустили на ділянку. Аномальна спека загрожує Нотр-Даму. У Парижі сьогодні плюс 42. Хто платить, той музику не замовляє. У Запоріжжі заборонили пісні в маршрутках. А тепер про все докладно. Я Олександр Просяник. Добрий день. Противник на сході країни вкотре порушив режим припинення вогню. Минулої доби незаконні збройні формування з гранатометів обстріляли опорний пункт армійців неподалік Причепилівки на Луганщині. Одного українського військового поранено. Сторони, нагадаю, домовилися про безстрокове перемир'я із 21 липня. Відтоді армійці жодного разу не відкривали вогонь у відповідь на ворожі провокації. Роботи з відновлення мосту через Сіверський Донець в районі Станиці Луганської заблокували представники незаконних збройних формувань. Вони не пустили на ділянку українських фахівців, які напередодні мали її обстежити. Щойно ті наблизилися до зруйнованого мосту, їм заявили, це, мовляв, агресія, і не дозволили оглянути місце. Нагадаю, про початок спільного демонтажу фортифікаційних споруд у Станиці Луганській, зокрема на мосту, домовилися в Мінську 17 липня. Як тільки проєктанти спустились до провалу, вони були попереджені про те, що це буде сприйнято як акт агресії. От, і людина, яка знаходиться на протилежній стороні, військової форми заборонила далі пересуватися. У Європейському Союзі вимагають негайно звільнити Павла Гриба. Про це йдеться у заяві представника ЄС. Документ підготували у зв'язку із нещодавнім рішенням Верховного суду Росії, який підтвердив вирок 21-річному українцю 6 років за ґратами. У заяві наголошено, Павло Гриб страждає на серйозні захворювання, тому в Євросоюзі сподіваються, що політв'язень негайно отримає належне спеціалізоване медичне обслуговування. Крім того, вимагають негайно звільнити усіх незаконно затриманих громадян України. Нагадаю, в серпні 2017-го російські спецслужби викрали Павла Гриба в Білорусі і перевезли до Росії. Його засудили нібито за підготовку теракту в одній зі шкіл Сочі. Переговори щодо повернення захоплених Росією моряків тривають. Вони відбуваються у межах виконання рішення Міжнародного трибуналу ООН з морського права. Про це на своїй сторінці Фейсбуці заявила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова. Омбудсменка нагадала, що 18 липня підписала клопотання до керівника слідчого управління ФСБ Росії обрати її особисте зобов'язання як запобіжний захід для 24 військовополонених. Денисова висловила сподівання, що всі необхідні документи візьмуть до уваги, та незабаром моряки будуть удома. ЦВК залишилося опрацювати менше, ніж 0,5% електронних протоколів на позачергових виборах до Верховної Ради. За підрахунками, до парламенту проходять такі партії. На першому місці «Слуга народу» ця поліцила отримала трохи більше 43%. Далі «Опозиційна платформа «За життя». За неї віддали голоси понад 13% виборців. Третє місце посіла «Батьківщина» – 8,18% підтримки. І з незначним відривом на четвертому місці «Європейська солідарність». У неї 8,1%. Останньою проходить до Верховної Ради партія «Голос». У неї майже 6%. Решта не набрали необхідних 5%, щоб потрапити до нового парламенту. У Херсонській області отруїлися діти віком від 8 до 14 років. Вони відпочивали у пансіонаті «Буревісник» у Лазурному. Пацієнтів з ознаками харчового отруєння госпіталізували до інфекційного відділення Скадовської центральної лікарні, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Що спричинило це захворювання, зараз з'ясовують фахівці. А у Дніпрі отруїлися дорослі. 20 людей, усі працівники одного підприємства. Ймовірно, зле чоловікам стало після відвідань їдальні. Більше розповість Олена Мандалюк. За 4 дні до лікарень потрапили 20 працівників, 10 з них в інфекційне відділення. Лікарі кажуть, стан у всіх середньої тяжкості. Після обстеження та аналізів медики встановили діагноз. У пацієнтів гостра кишкова інфекція. Симптоми, коли вони поступали, це була обща слабость, недомагання. Були симптоми ентероколіта, боль в животі і часте послаблення стула. В настоящий момент їх біологічний матеріал знаходиться в нашій бактеріологічній лабораторії. І позже ми узнаємо результати дослідження. Із журналістами працівники заводу спілкуватися категорично відмовляються. Натомість керівництво розповіло, що на підприємстві їдальні немає, до них привозять готові обіди від приватної компанії, з якою співпрацюють більше 10 років. За цей час жодних інцидентів не було. К нам приходить вже готова продукція, просто йде роздача цієї лінії в термобоксах.
То есть для того, чтобы продукт не испортился. Они готовят, нам привозят. Конечно, у них есть, ну, требуем документы, которые, медицинские карточки, да, у сотрудников, которые осуществляют тут именно ту деятельность. На підприємстві постачальнику обідів від офіційних компетерів відмовилися. Не на камеру кажуть, харчування постачають на різні підприємства, однак скарга надійшла лише з заводу. У нас 16 років перший случай, ми розбираємося, а там, що ж ми не можемо сказати? Зараз Держспоживслужба перевіряє документи постачальника обідів і дотримання усіх правил та технологій. Поки що нарікання висловлюють лише працівникам заводського харчоблоку. Проводиться і обстеження цього харчоблоку, встановлені ряд порушень і щодо дотримання санітарного законодавства, і порушень щодо обігу харчових продуктів. По факту встановлених порушень Держпродспоживслужбою винесено рішення про призупинення саме харчоблоку на 10 робочих днів. У Держпродспоживслужбі триває розслідування, чекають ще на результати експертиз. Олена Моделюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Чималий арсенал зброї та наркотики виявили прикордонники у пункті пропуску «Краківець». 30-річний громадянин Франції заховав їх у панелі приладів автомобіля та під декоративною обшивкою дверцят. Там знайшли три пістолети Макарова і автомат Калашникова. В іноземці також виявили згорток марихуани. Його чоловік намагався провести через кордон просто у кишені. Наразі тривають слідчі дії. У Рівному на хабарі затримали патрульного. Поліцейський, кажуть, у ДБР хотів збагатитися на 2000 доларів. Гроші вимагав у місцевої жительки, син якої перебуває у слідчому ізоляторі. Натомість обіцяв допомогти йому уникнути кримінального провадження. 23-річного правоохоронця взяли на гарячому. Тепер його можуть позбавити волі на 8 років. 12 мостів і всі аварійні. На Прикарпатті влада не може впоратися з ремонтом доріг в одному з районів. Їх налагодили вже півстоліття. Місцеві жителі погрожують масовими протестами. Чи є шанси, що їх почують, дізнавалася Жанна Дучак. Селяни розказують, місто обвалився після останніх проливних дощів. Триметрове провалля дорожники засипали глиною та дровами і рух відновили. Аварійною переправою тепер курсують навіть рейсові автобуси, бо іншого доїзду в село немає. Тимчасово, типу, щоб ми їхали. Центральна дорога доїзду Космача. Тому що немає інакшого у нас доїзду. Ще є через Пістень, але там також скала така, що вона теж з нинішнього до завтра так само завалиться. Люди бояться нової зливи, адже всі 12 мостів в селі аварійні. Деякі підперті ось такими прогнилими дерев'яними балками. Це люди своїми силами зробили. Навіть людей не просто було весілля і не може було нічого довести. Це може місяць, може друге, може тут якась машина впаде з моста. От так, так воно виглядає ситуація. Не в кращому стані і дорожнє полотно. Востаннє асфальт відстелили у 50-х роках. Та чи не найскладніше працівникам швидкої? От везла я жінку з родами, у родах. На ямі як гримнуло, все, дитина народилася. Якщо в нас є серйозна травма, у нас є наявність наркотичних знеболюючих, вони просто не діють. Ви собі можете уявити, що я людині можу вколоти морфій, і людина так кричить, що просто після того больовий шок наступає. Дорога і мости на балансі обласного департаменту будівництва. Грошей полагодити їх самотужки громада не має, запевняє голова. Бюджет ОТГ – 53 мільйони гривень. Цього не вистачає навіть на комунальні дороги, яких у Космачі аж 157 кілометрів. Капітальний же ремонт обласної траси коштуватиме щонайменше 200 мільйонів. Були ми у Києві з цими дорогами, були у Франківську, всюди написали, всі документи ми маємо, відповідь одна – нема грошей. На дорожні потреби області цього року виділили всього 350 мільйонів гривень. Із цієї суми на Космач не передбачено ні копійки. Тим часом горяни кажуть, якщо аварійні ділянки не відремонтують, готові до масових протестів. Жанна Дучак, знову Автоназ, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Києві близько 40 історичних пам'яток занепадають у руках приватних власників. Будинки обвалюються, їх підпалюють і свідомо доводять до руйнації. Штрафи за таке недбале ставлення вкрай низькі, особливо порівняно з прибутком, який можна отримати, якщо на місці старої будівлі звести, наприклад, бізнес-центр. Магда Кривов'яз дізнавалася, чи можна вплинути на недобропорядних власників. Від цієї подільської будівлі 19-го сторіччя залишилися хіба що стіни. Колись це був прибутковий будинок чернігівського купця Вертипороха. Тепер тут панують безхатченки. Історична пам'ятка вже неодноразово змінювала власника, проте ніхто досі не потурбувався про її збереження. Це якби така біла пляма на карті Подолу, постійно занепокоєні мешканці. Дуже часто пожежі відбуваються. От позаминулого тижня була чергова, нам відомий власник.
йому направлено припис відповідний. Якщо до кінця місяця він не буде вживати заходів, які будуть спрямовані на відновлення цього об'єкту, то ми будемо застосовувати фінансові санкції. Цьому будинку позаминулого сторіччя пощастило більше. І хоча у вікнах буяють дерева, тут вціліли і стіни, і перекриття. Ще один приклад яскравий неналежного утримання пам'яток. На жаль, на сьогодні органи охорони культурної спадщини позбавлені будь-яких інструментів впливу на власника об'єкта, оскільки за наявною інформацією він зареєстрований за межами України. Таких приватних і майже зруйнованих пам'яток у Києві близько 40. І хоча за доведення будівлі до такого стану існує покарання, воно радше символічне. Якщо власник – фізична особа, штраф від 1,5 до 17 тисяч гривень. Якщо ж юридична, ціна питання в 10 разів більше. Але і такі суми не лякають власників, адже земля під будівлею значно цінніша, кажуть у КМДА. Тепер там вигадали, як змінити ситуацію, подали відповідний законопроект до Верховної Ради. Буде штрафні санкції застосовуватись як і для юридичних, і для фізичних в розмірі 500 000 гривень. Власники, які мають там ціль довести до руйнації, завалити цю пам'ятку і побудувати там щось нове, я думаю, що передумає і буде рухатися по дорозі реставрації. Якщо ж штрафи не подіють, то місто зможе примусово викупити будівлю. Законопроект уже витримав перше читання, комісії вже був у черзі на остаточне голосування. Проте нардепи минулого скликання так до нього й не дійшли. Тепер його розглядатиме вже новий парламент. Магда Краєва, Сергій Єременко, новини, телеканал Інтер. Штрафи за музику. У Запоріжжі заборонили пісні в маршрутках. Що буде, якщо не зважати і увімкнути наповну, знають мої колеги. Хто платить, той не замовляє музики. За гучні пісні в запорізьких маршрутках водіям доведеться платити штраф. 500 гривень. Так постановили в міськраді. Чиновники пояснюють, саме музика – причина багатьох конфліктів між водіями і пасажирами. Вона не повинна бути, вона не йде. Вона, по-перше, відволікає водіїв. Він повинен займатися виключно своїми обов'язками – це керування транспортним засобом, безпечним керуванням, в першу чергу. Та водії кажуть, без музики в дорозі немає життя. Ну, слухати музику в тишині, їхати не дуже. Скучно, як-то. І людям приємно, пасажирам, коли музика грає. Вимкнути приймачі не єдине, до чого зобов'язали перевізників чиновники. Тепер обов'язок водія також мати охайний вигляд. Ну не в шортах точно, і не в трусах, і в майці. Маршрутчикам таке нововведення не до вподоби. Якщо буде сильно жарко, плюс 40, то я галстук не одену. Та городяни чиновників підтримують. Повинна бути якась уніформа, щоб видно було, це водитель. От. Это человек, который несет ответственность за людей, которых он везет. Есть не очень приятные запахи от водителей. Как бы хотелось, чтобы вид был приятный. А ось перевізники вважають, нововведення можуть тільки нашкодити. Водіїв і так бракує. Роз'їхалися за кордон. А тут ще й певні утиски. Но учитывая, какой состав, контингент водителей остался, это, конечно, тяжело в жизнь превратить. Беседовать, конечно, будем, но как мужчину можно в 50 лет начинать воспитывать? Із новими правилами роботи на маршрутах водіїв ознайомлять уже найближчими днями. А ще зобов'яжуть оголошувати зупинки. Андрій Хоменко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запоріжжя. У Чехії в ДТП з мікроавтобусом загинула українка. Про це повідомляє Мукачеванет. Транспортна пригода сталася на залізничному переїзді між населеними пунктами Прічина та Петровице. За інформацією чеських правоохоронців, водій мікроавтобуса не відреагував на заборонні сигнали світлофора і спробував проскочити через переїзд. Загибла жінка була з Івано-Франківської області. В аварії також постраждав 20-річний закарпатець. Державне агентство рибного господарства України звернулося до Грузії з проханням провести власне розслідування трагедії українського травлера Іван Голубець. Судно після тривалої пожежі затонуло біля берегів Мавританії 21 липня. Загинув моторист. У відомстві зазначили, до Грузії звертаються через те, що на момент аварії травлер був тимчасово оформлений в Міжнародному реєстрі торговельного флоту Грузії та ходив під прапором цієї країни.
У російському Єйську через жахливий технічний стан і зарплатний борг затримали судно «Лізорі» під прапором Молдови. Усі 14 членів його екіпажу виявилися українцями. Вони поскаржилися на велику заборгованість із боку працедавця і попросили допомогти в репатріації. Трьох із них уже відрядили додому. Питання щодо решти зараз розглядають. Про це повідомили в російській професійній спілці моряків. Там також зазначили, що через технічну зношеність судно можуть відбуксирувати на ремонт у Херсон. Для оцінки ситуації на борт уже піднялися представники українського реєстру судноплавства. КНДР запустила дві ракети зі східного узбережжя Корейського півострова в напрямку Японського моря. Про це повідомили військові сусідньої Південної Кореї. Утім, про які саме боєголовки йдеться, наразі невідомо. За даними американських військових, відстань польоту становила близько 430 кілометрів, отже, то були ракети малої дальності. Схожі випробування Пхеньян уже проводив у травні. Новопризначений прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон сформував новий уряд. Ключові посади віддав прихильникам виходу країни із складу ЄС. Зокрема, очільником МЗС став екс-міністр із питань Брекзиту Домінік Рааб. Джонсон обіцяє завершити процес розлучення з Євросоюзом до 31 жовтня. Тоді ж, за прогнозами посла України у Великій Британії Наталії Галіваренко, відбудеться його перша зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Уперше в історії Бельгія оголосила найвищий червоний рівень небезпеки через жарінь. Його запроваджують, якщо 3 дні поспіль температура сягає 32 градусів. По всій країні спека б'є рекорди. У провінції Лімбург зафіксували майже плюс 40. Такого не бачили від початку спостережень із 1831 року. Такі ж показники на термометрах і в сусідніх Нідерландах і Люксембурзі. Синоптики кажуть, четвер буде найспекотнішим днем у всій Західній Європі. Чи не найбільше від літньої спеки потерпає Франція? У Парижі сьогодні прогнозують до плюс 42. І така аномальна температура становить загрозу для Нотр-Даму. Французькі архітектори застерігають, споруда може завалитися, бо надто швидко висихає після пожежі. Особливо непокоїть фахівців ті частини будівлі, до яких вони ще не можуть дістатися. Це вціліле склепіння собору. Нині робітники готуються починати реконструкцію Нотр-Даму. Над вигорілим дахом натягнули брезент і закріпили опори. Ми дуже непокоїмося через спеку. Собор постраждав і від вогню, і від води, якою пожежники гасили полум'я. Кам'яна кладка просякнута вологою, вона нерухома і стійка. Про це свідчать дані з датчиків, які ми встановили по всій будівлі. Але я боюся, що коли кладка висихатиме надто швидко, вона втратить щільність, свою структуру і склепіння завалиться. Іспанські аграрії впроваджують нові методи боротьби зі шкідниками. Органічні. Вирощують армію комах-хижаків, які нищать паразитів. Де таке застосовують на практиці, розповість Анна Філь. Антоніо щоранку оглядає свої угіддя. Перевіряє, чи не завелися на перці шкідники. Уже кілька років він не обробляє рослини пестицидами. Натомість розвішує пакетики з природними ворогами паразитів – крихітними комахами. Вони працюють постійно, випускаєш раз, і вони нищать шкідників тижнями, навіть місяцями. Між рослинами і комахами існує певний симбіоз. Урожай потім кращий і шкоди для довкілля ніякої. Таку біоармію розгорнули посеред справжнього пластикового моря. Так місцеві називають 30 тисяч гектарів теплиць на узбережжі Середземного моря в провінції Альмерія. Тут врожай збирають цілий рік – томати, огірки, перець, баклажани. Це половина усього іспанського експорту овочів і фруктів. Комах борців зі шкідниками вирощують там само. Це французький проект. Наша мета – виростити 100 мільярдів комах, щоб задовольнити попит на ринку і досягти обігу у 10 мільйонів євро на рік. Екологи все ж таки непокояться. Навіть якщо пестициди не застосовувати, загрози для природи залишаються. Навіть якщо така практика видається більш екологічною, насправді вона порушує природні ритми і біорозмаїття. Крім того, доводиться усе ж таки застосовувати хімікати і добрива. Утім, масштаби комашиних військ досі невеликі. Для боротьби з паразитами їх застосовують менш ніж у 10-й частині усіх теплиць в іспанській Альмерії. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
танки, літаки та гелікоптери під водою. Такий незвичний музей бойової техніки відкрили у Йорданії. Розташували експозицію в Акабській затоці. Це популярна місцина серед дайверів. На глибину 28 метрів занурили 19 одиниць військової техніки, яка вже не придатна для використання. Організатори сподіваються, що коли експонати обростуть коралами, то приваблюватимуть іще більше туристів. Французький винахідник зібрався перетнути Ла-Манш на флайборді. Це летюча реактивна дошка, яку він розробив власноруч. Відчайдуха звуть Френкі Запата. Політ запланував на сьогодні. Це не випадково. Рівно 110 років тому протоку вперше перетнув літаком його земляк Луї Блеріо. Френкі сподівається досягти британського узбережжя за 20 хвилин. Летітиме зі швидкістю 140 кілометрів за годину на висоті 15-20 метрів над морем. Каже, без щонайменше місяця тренувань на флайборд ставати не варто. Коли летиш, відчуття не передати словами. Усім тілом відчуваєш повітря, вчишся маневрувати. Напевно, можна сказати, це боляче. Потрібна гарна фізична підготовка. Ноги і м'язи живота просто горять. Якщо поглянути збоку, здається, летіти легко. Насправді ж позаду години виснажливих тренувань. У місті Адршпах на півночі Чехії відбувся фестиваль слеклайну – ходіння стропою. У заході взяли участь близько 200 людей із понад 40 країн. Ширина стрічки, якою треба пройти над прірвою, від 1,5 до 5 сантиметрів. Серед учасників були і новачки, і досвідчені професіонали. Вони продемонстрували решті учасників свою майстерність, пройшовши стропою поміж двома високими скелями. Я почав захоплюватися слеклайном 3 роки тому, коли мені було 18. Ним займалися мої друзі, з якими я жив. Це було весело і до того ж добра практика для мене, адже я ніколи особливо не займався спортом. Все вийшло природно, я люблю поводитися як мавпочка. За рік до Олімпійських ігор у Токіо презентували оригінальні нагороди. Винахідливі японці виготовили їх із уживаної електроніки, зокрема зі смартфонів і планшетів. По всій країні зібрали майже 79 тисяч тонн електронного непотребу. Вага олімпійської медалі становить майже 550 грамів. Для жителів Японії така концепція виявилася цілком вигідна. Зазвичай за утилізацію їм доводиться платити. Олімпіада у Токіо відбудеться із 24 липня по 9 серпня. У 13 років він здобув ліцензію на Олімпійські ігри. На чемпіонаті світу серед дорослих потрапив до п'ятірки найсильніших і здивував увесь світ. Це про хлопця з Миколаєва Олексія Середу. Про свою працю та її результати він розповів нашим журналістам. You'd think he'd gone down to the local pool with his mom. He is so relaxed. Зосереджений погляд, максимальна зібраність та сконцентрованість лише на одній цілі. Цей стрибок 13-річного українця викликав фурор на нещодавному чемпіонаті світу в Південній Кореї. Олексій Середа на змаганнях був наймолодшим. Втім, попри це здобув блискучий результат – 4-те місце. Ну, кружок, в принципі, зробив добре. Правда, на вході немножко спрятав голову. А так, начало хороше. Результатом задоволені і батьки, і тренери. А сам Олексій певен, може й краще. Щоб добитися мечти, потрібно старатися, тренуватися постійно. Якщо нічого не будеш робити, то не станеш тим, ким ти хочеш. Вже з 11 років пригав прыжки, які пригають в достатньо там, взрослому возрасті. А розпочиналося все майже 10 років тому, коли батьки привели Олексія та його сестру Маріку в басейн. До стрибків хлопець виявився неочікувано здібним і вже змалку дивував тренерів. 4 роки тому приїхав до столиці. На уроки лишається небагато часу, бо щодня мінімум 6 годин забирають тренування. Це їх життя. Вот я говорю, вы правильно сказали, я иногда им говорю, что у вас детства нету. Алеша мне говорит, а почему нету? Это мое детство. Вот, ну, он живет прыжками. У меня Алеша такой, он никогда не жалуется. От він ніколи не жалується. Да, мама, все хорошо. Тренерка переконана, фізичні дані не головне. Значно важливіші – цілеспрямованість та постійна робота. Завдяки їм хлопець виборов безліч нагород на чемпіонатах України, на міжнародних змаганнях. І не за горами головна мрія. Я хочу стати олімпійським чемпіоном. Всі спортсмени, які з ним соревнувалися, це, звісно, дорослі спортсмени, за плечами яких і
Олимпийские игры, чемпионаты мира. Он принимал участие впервые. И шанс у него попасть на Олимпиаду, конечно же, есть. В сентябре месяце мы начнем усложнять программу. Попереду в Олексія ще один відповідальний етап. Вже в серпні українська столиця прийматиме чемпіонат Європи зі стрибків у воду. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Як розвиватимуться події о 17:40, розповість Олексій Фадєєв. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.